Сьогодні дійсно визначна подія. Ми відкрили 25-те почесне консульство в місті Одесі. Тобто Одеса ствердила свій статус як, можна сказати, міжнародної столиці, дипломатичної столиці України, південних воріт. І нам дуже приємно, що це ознака визнання Одеси як і визначного міста в Україні, як дійсно міжнародного хаба. Тому що, що таке почесне консульство? Це означає, що віднині сюди буде підвищена увага і дипломатів, і культурних діячів, бізнесменів. Це інвестиції, це економіка. Тобто це фактично відкриваємо ще одну таку точку зростання, яка потягне за собою, я сподіваюся, з нашою спільною допомогою, з допомогою обласної адміністрації, мерії міста, потягне за собою цілу низку напрямків. Тому що, власне кажучи, в Одесі з В'єтнамом, зокрема, колись України чи Радянського Союзу з В'єтнамом були надзвичайно широкі зв'язки. Одеса була тими воротами, з якими здійснювалися ці зв'язки, транспортні і інші. І нам є що відроджувати і є куди розвиватися. Величезна діаспора є в'єтнамська в Одесі. Це вже певний фактор, з яким необхідно рахуватися, який треба дійсно, використовувати на те, щоб наш місто розвивалося, щоб тут були додаткові робочі місця, інвестиції, виробництво і так далі. Ми бачимо, що досить продуктивно працюють і в'єтнамські бізнесмени, студенти в'єтнамські, до речі, дуже гарно навчаються, високі показники. Треба відроджувати це. Раніше їх було набагато більше і студентів. Сьогодні у нас відкритий, ось через дві неділі відкривається нова смуга аеропорту. Можна відкривати прямі рейси. І туристичні, і культурні обміни. Дійсно, є в нас порт, який завжди був тим місцем, який зосереджував собі транспортні потоки, в тому числі з Південно-Східної Азії. І от такі напрямки ми сьогодні обговорювали. Я думаю, що відкриття почесного консульства стане тією додатковою допомогою для тих процесів, для тих громадян В'єтнаму, України, які мають намір працювати на полі оцих україно-в'єтнамських взаємин. А нам взагалі приємно, одній великій одеській сім'ї приємно те, що в нас з'явилася ще одна така, можна сказати, в нашій великій комунальній квартирі ще одна кімната, національна кімната. Ми дійсно місто багатонаціональне, але всі одна велика сім'я. І я вітаю в'єтнамських наших друзів з тим, що вони влилися сьогодні в нашу одну дружну велику одеську сім'ю.